У час повномасштабної війни українці об'єдналися і розпочали допомагати один одному. Починаючи з 24 лютого, люди навчилися працювати і донатити, а після роботи йти й допомагати комусь. Волонтерська діяльність достатньо широко розвинена в Україні, від відбудови зруйнованих росіянами будинків до винайдення отрути для гризунів, які заполонили окопи воїнів. Діти також долучаються до допомоги. Та як не задонатити шахраям або ж не влізти у халепу, яку замаскували під виглядом допомоги? На своїх лекціях розповідає чернігівський волонтер. Якщо ми не почнемо зараз дітям говорити про ті речі, які їм мають розказувати, та з самого маленького, про такі дуже прості речі, як та сама грамотність фінансова, в тому числі, та сама культура взагалі, співіснування в суспільстві, як має бути, як в принципі правильно, що все життя не зводиться до якихось там ютубів, тіктоків і всього решта, що являється взагалі прийнятним, що неприйнятним. Де й взагалі, якщо поговорити про культуру суспільно корисних робіт, про співжиття в суспільстві, це ж не про те, що я там розібрав цеглинки і повісив собі медальку. Це про суспільну корисність, про корисність себе. Це круто і класно. Таку лекцію Андрій вже проводив в одній зі шкіл Чернігова. Там відгуки від дітей були позитивними. У цей день підлітки з 11-го колегіуму дізнаються, чому треба волонтерити та як відрізнити справжнього волонтера від шахрая. Розпочали з розуміння значення слова «волонтерство». На сьогодні іде там плете сітки, завтра бере в руки зброю просто так, тому що вона має добру волю. Післязавтра вона переглядує бездомних котів. В неї є добра воля робити щось. Продовжили розмову вже дискусією, кому зараз потрібніше допомагати Збройним силам чи бездомним тваринам. Фуру корму для котів. Це ж теж класно. Давайте. Андрій планує надалі розповідати дітям про важливість волонтерства, як навчитися не стояти осторонь сучасних подій та розуміти, кому ти допомагаєш та навіщо ти це робиш, як бути корисним суспільству та як зробити так, аби вогник, який в тобі палає з дитинства, не згас у дорослому віці. Також основною складовою лекції були й дорослі теми, доступною підліткам мовою. Про сутність взагалі громадської волонтерської діяльності, про суть взагалі, що це таке. Про те, звідки беруться гроші у донорів, тому що, знаєте, там запитують, іноді буває, там каже, так, а це ж, каже, міжнародні гроші, каже, а там люди не такі живуть. Тобто люди не розуміють, звідки. І діти мають це почати розуміти. Про функціонування взагалі, в суспільстві таких організацій, і про завдання їх. Тобто, і трошки ми торкнемося інформаційної складової, інформаційної гігієни трошки, тому що у нас дуже-дуже багато інформації. Діти дискутували та наприкінці лекції передали пакунок волонтерам, аби вже ці передали його нашим військовим. У нас проходив щедрий вівторок до канікул та збирали теплі речі, одяг, смаколики та все передали, але зараз дозбирали і хочемо передати теж все, що назбирали. Дозбирали грілки, теплі речі, смаколики, свічки, ось і все зараз передамо.